Зараз звертаюся до жителів трьох областей, чи Чернігівської, Сумської та Донецької. В цих регіонах оголошено повітряну тривогу, тож не легковажте, знайдіть укриття. А ось що відбувається на Харківщині? У місті Харків ми зараз дізнаємося від міського голови. І Ігор Терехов з нами на прямому зв'язку. Я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Отже, яка оперативна ситуація у вас, як цю ніч, що минула, ви пережили? Ну, хочу сказати, що оперативна ситуація, або першого часу війни обстрілював місто Харків, але вона контрольована. Слава Богу, цю ніч ми пережили більш-менш спокійно, не було обстрілів, тому все працює. І погодна умова теж не такі, як в Львові, тому все гаразд. Міністр оборони Литви відвідав Харків. Які враження його були від Харкова? Я знаю, що ви швидко ліквідуєте наслідки руйнувань, тим не менш. Хочу сказати, що це був перший візит такого рівня, бо досі не було у Харкові міністра оборони наших партнерів. Тому дуже така потужна поїздка, котра була. Я ознайомив міністра оборони з тими жахами, які накоїв російські війська, показав йому житлові мікрорайони, які були вщет розтрощені нашим ворогом. Він був дуже вражений цим. Крім цього, показав і ті відновлення, які є у місті, ті житлові масиви, котрі ми зараз реконструюємо. І ми дуже потужно так розмовляли на те, що після нашої перемоги, на те, що після закінчення війни, щоб його країна і інші країни прийняли участь в відновлюваних роботах, які будуть у місті Харкові. Одноразово протягом року з вами про це говорили, останні півроку точно, про те, що чи існують вже міжнародні проекти, якісь вже конкретні проекти складені на те, що де союзники будуть допомагати відновлювати Харків на сьогодні. От які результати цієї співпраці? Знаєте, ми дуже потужно працюємо разом з видатним англійським архітектором Лордом Фостером. Підключені наші архітектори, місцеві архітектори, щоб створювати, і ми зараз створюємо, знаєте, план розвитку міста Харкова, генеральний план розвитку міста Харкова. І є вже пілотні проєкти, які ми будемо виконувати. Є проєктне рішення, що стосується житлових мікрорайонів міста Харкова, як нових житлових мікрорайонів, так і тих житлових будинків, котре потрібно буде реконструювати. Тому це проєктне рішення є. Дуже багато приділяємо уваги тому, щоб правильно вистроїти логістику транспортних систем, бо це дуже, дуже, дуже необхідно зараз, бо ми бачимо, як люди повертаються в місто Харків, як люди просять нас, щоб з'являлись нові маршрути у місті. І тому, знаєте, ми провели таке опитування у міському транспорті з ціллю, щоб виявити пасажиропотоки. Ми провели таке опитування, щоб додати нові маршрути, які хочуть зараз бачити від нас містяни. В Харківській області заборонено відвідувати 700 цвинтарів. Скільки таких є у самому місті? Знаєте, хочу сказати, що в нас заборонено 4 цвинтари, які неможливо зовсім відвідувати.
Крім цього, ми звернулись до наших харків'ян з таким проханням, щоб вони ограничили відвідування кладовищ, цвинтарів, бо це небезпечно. Зберігається угроза того, що деякі цвинтари зараз не розміновані, і це може привести до фатальних наслідків. Я хочу у вас уточнити. Напередодні в частині міста відключили електроенергію. Згодом людей заспокоїли, сказали, що це пов'язано з капітальним ремонтом. Які ще є подробиці? І загалом ситуація з електроенергією на сьогодні. Наскільки в вашому місті вона стабільна? Так, дійсно, вчора було планове відключення центральної частини міста. Були проведені певні роботи, і по обіду вже було відновлено електропостачання у всьому місті. Зараз ситуація з електропостачанням стабільна, нема графіка відключення. Крім цього, у вечірній час ми включили вуличне освітлення, і більш ніж 1000 вулиць зараз освітлюється, і цю географію ми будемо розширювати. Тому ситуація стабільна. Готуєтеся по завершенню опалювального сезону ремонтувати теплові мережі. Наскільки зростуть витрати саме через воєнні дії, бойові дії? І наскільки капітальним буде ремонт? Знаєте, ми минулому сезоні провели дуже багато капітального ремонту теплотрас, і це дало змогу нам так пройти цей опалювальний сезон. До речі, хочу сказати, що це був дуже важкий опалювальний сезон, бо 8 разів ми перезапускали усю систему опалювання. Такого ще не було ніколи. І це безпрецедентний випадок в Україні. Що стосується підготовки до нового опалювального сезону, так, дійсно, закінчили цей опалювальний сезон, почали готуватися до нового, це наша робота, і ми будемо проводити капітальний ремонт тепломереж, встановлювати усі котли та ТЕЦ, які були розтрощені агресорам, нашим ворогам. Так, це робота, робота триває, це планова робота, якою ми кожного дня займаємось. А от наскільки ця зима, воєнна зима, вплинула на трансформацію саме цієї системи? Які альтернативи ви розглядаєте і будете впроваджувати? Знаєте, хочу сказати, що насамперед ми бачили, що наш ворог цілеспрямовано розтрощив і продовжує обстрілювати нашу критичну інфраструктуру. Це стосується і електромереж, і теплопостачання, і водопостачання. Тому дуже багато таких уроків, які ми винесли з цієї зими. І зараз ми працюємо над тим, щоб більш-менш зробити таким чином, щоб підвищити безпеку і захист наших трансформаторів, наших водогонів та тепломереж, котельних, ТЕЦ. Це дуже важко, бо є певне проєктне рішення і певне проєктне труднощі. Тому ми працюємо разом з будівельниками, з тепловиками, з водяниками, з енергетиками над тим, щоб захистити все, що може бути атаковано російськими військами. Я вам дякую, пане Ігорю, що знайшли змогу до нас доєднатися. Це був Ігор Терехов, міський голова Харкова.